і якість життя громади у руках ініціативних мешканців і контролю за владою. І як живуть гуцули у мальовничому Косові, і які зміни за останній час відбулися у районному центрі – репортаж нашої кореспондентки Оксани Гуменяк. Адміністративний центр Косівського району та культурний осередок Гуцульщини розташований біля самого підніжжя схилів Покутсько-Буковинських Карпат. Нині тут проживає майже 9 тисяч мешканців. Як і всюди у нашій країні, основною проблемою є погані дороги. Якщо шлях до Косова взялися ремонтувати, то у самому райцентрі є над чим трудитися. Утім, робота кипить. Цьогоріч у місті мають капітально відремонтувати 3 вулиці загальною протяжністю 2 кілометри. Серед найпроблемніших у середмісті – провулок Шевченка. Раніше була дорога, що танками можна було їхати, не машинами, а зараз дорога прекрасна. Якщо буде закінчення, то ми дуже задоволені і дуже дякуємо, хто це зробив. Така була вулиця. З ямами, як скрізь в цілій Україні. А зараз? Ну, зараз, от, прошу, дуже подивіться. Їдуть гарно, ну, ще не доробили, але є надія, що дороблять, бо все є. Дорожня техніка працює і на вулиці Хмельницького. Тут капітально відремонтують півкілометра полотна. Робимо вирівнюючий слой і чистовий. Сума кошторису 1 200 000, а термін виконання – ми плануємо до кінця цього місяця завершити. Замість вибоїн, ям та болота – новенька бруківка на дорозі, яка веде до місцевої школи. Люди тішаться, адже тепер у них ошатно і сухо. Страшна. Діти в школу йшли, то не могли обійти болота. Ями, болота страшні. Ту вулицю одну таку велику, такі калабачі були, діти бідні тут не мали. Родичі возили, хто мав машини, а хто не мав, то бідні, діти бідніші ходили пішки тими болотами. А тепер, слава Богу, я кажу, ми такі задоволені, по-перше, розширив вулицю, тут дві машини не могли розминутися. Прибрано від сміття брукована доріжка біля урочища ГУК. Все це вдалося зробити завдяки активним мешканцям і співпраці з міською владою. Від весни вони оце тако гарненько зробили і приємно нам. Там трошки вище дорогу полагодили. Дякуємо нашому міській раді. Робити добрі справи і розвивати місто можна навіть і при наявному фінансуванні, переконаний міський голова Косова Юрій Плосконос. Каже, успадкував місто із чималим багажем невирішених проблем. Мали відвести ливнівочну каналізацію, дощові води у як нібито існуючу каналізацію, але стикнулися з тим, що фактично це не є каналізація, це є муляж. Наскільки ми розуміємо, в свій час, у 2002 році, коли робилася дорога, напевно, що був підписаний акт виконаних робіт на те, що облаштована дана каналізація. Для того, щоб він був підписаний, поставили муляж, це фактично муляж, тому що він не діючий. От, ми пробували пробити, там знизу просто нижній шар асфальту стоїть. Тобто для того, щоб підписати акт виконаних робіт, було просто поставлено дві решітки. Як приклад покращення життя громади із мінімальним кошторисом демонструє встановлення огорожі біля місцевого потічка на вулиці Стефурака. Декілька людей отримали травму, так як у темну пору доби тут ще відсутнє було вуличне освітлення, люди просто падали от з цієї дороги туди в цей потічок. Дуже недорогий об'єкт, але він реально приводить до того, що покращується безпека мешканців. Вартість повністю оцеї перильної огорожі з двох сторін з бетонними роботами, вона склала по акту виконаних робіт всього-навсього 12 тисяч гривень. Попри доволі скромний бюджет – 5 мільйонів 120 тисяч, з яких 800 тисяч іде на обслуговування апарату міської ради, планів у косівській мерії чимало. Утім, проблемою номер один для косівських посадовців є відсутність власного полігону із твердих побутових відходів. Відтак, каже Юрій Плосконос, возити сміття доводиться в інші райони області. У Косові взялися наводити лад зі сміттям, закупили контейнери та облаштовують сучасні майданчики. Найболючіша тема для Косова, знову ж таки, повертаємося, це є вивезення сміття. У цьому відношенні у нас була дуже така жахлива ситуація. Значить, як ми з цього виходимо? Значить, повністю розроблена нова програма виходу з даної проблеми. Ми закупили 40 євроконтейнерів за кошти міського бюджету. Заключили договір з івано-франківською фірмою, яка приїжджає і раз в тиждень забирає сміття, тобто великий сміттєвоз приїжджає, забирає сміття повністю з центральної частини міста.
Окрім того, у місті взялися за вуличне освітлення. Уже встановлено 29 економних LED-ліхтарі. Міський голова Косова запевняє, робитиме усе можливе, аби місто скарбів та легенд та мистецький осередок Західної України було комфортним для проживання не лише місцевих жителів, а й приваблювало туристів.